Ну, практично ті роботи, які були передбачені згідно проекту і графіку виконання робіт по облаштуванню бульвару Жванецького від вулиці Гоголя до вулиці Торгової, на 99% виконані, де виконав благоустрій, виконав облаштування велодоріжки, виконано озеленення, виконані освітлення, де встановлені енергозберігаючі з сонячними батареями, які діють згідно часу освітлення. Якщо вночі, то ярче горять, а якщо більш сутінки, то менше економічно. Виконані благоустрій і всі роботи виконані. А щодо облаштування, лишилося що виконати, це облаштування фонтану на перетині вулиці Торгової та бульвара Жванецького. Благоустрій тієї території, де буде цей фонтан. І практично всі роботи будуть, згідно затвердженого графіку, в повному обсязі виконані. Плануємо закінчити ці роботи по облаштуванню і фонтана, і благоустрію, і озеленню кінець березня місяця 2022 року.